З нами на прямому зв'язку зараз Іван Федоров, це міський голова Мелітополя. Пане Іване, ми вас вітаємо в прямому ефірі. Добрий ранок. Вітаю я вас. Чи пов'язане оце посилення цих процесів паспортизації з боку окупаційної адміністрації на Запоріжжі із тим, що вибори фактично наближаються в Російській Федерації? Я би сказав, що окупаційна влада вже розпочала зйомку фільмів під назвою «Вибори», які вони будуть намагатися провести навесні, але, звичайно, виборів на тимчасово окупованій території не буде, але буде якийсь фарс, який вони саме так і преподнесуть. Сьогодні вони вже зробили декілька речей. Ну, по-перше, вони кажуть, що провели фейкове соціологічне опитування, і начебто підтримка терориста Путіна на тимчасово окупованій території сягає 97%. Також вони продовжують говорити, що начебто сьогодні проводять перепис населення. Під час перепису населення вони з одного боку питають людей, чи збираються вони приймати участь у виборах, і начебто також більш ніж 80% мешканців, яких вони опитують, також збираються приймати. Ми розуміємо, що всі ці цифри не несуть насправді ніякого смислового навантаження. Це суто ті цифри, які вони намагаються подати в своїй пропаганді. Насправді ж вони дійсно розпочали перепис населення, в ході якого намагаються виявити насправді, наскільки глобальний дефіцит працюючих спеціальностей на території тимчасово окупованій. Я наразі поясню, про що я маю на увазі. Сьогодні є шалений дефіцит медиків, шалений дефіцит вчителів, шалений дефіцит навіть комунальників. Але насправді, яка глобальність цього дефіциту, ворогу досі не зрозуміло, саме тому вони сьогодні проводять перепис. І також дійсно під час цього перепису вони продовжують ідентифікувати, хто із наших мешканців взяв російський паспорт, хто не взяв російський паспорт. За нашими даними, щонайменше 50% наших мешканців так і не взяли російський паспорт і продовжують чинити спротив. Я хочу, щоб всі собі уявили, наскільки це складно в тимчасово окупованому місті майже 2 роки, коли фільтрація проходиться кожного дня, коли ворог ставить перепони навіть в доступі до медичної допомоги. Але наші мешканці так і не взяли паспорт, а ворог продовжує чинити тортури. Те, про що ви сказали, це справді має місце, коли швидка допомога не виїжджає до мешканців, які не взяли російський паспорт. А також і взагалі вона перестає виїжджати, тому що кажуть, що в комендантську годину швидка нікому не потрібна. А роз'ясніть, будь ласка, ще раз цю ситуацію з тим, для чого визначаються дефіцитні спеціальності. Це для того, щоб завозити росіян туди, які будуть працювати на робочих місцях українських фактично? Так, звичайно, а шляху іншого не існує, тому що наші мешканці як не погоджувалися, так і точно не погодяться вже співпрацювати з ворогом. Всі розуміють, що зрадники нікому не потрібні. Саме для цього сьогодні окупаційна недовлада намагається зрозуміти, наскільки глобальність проблеми. Тож вони намагаються виявити, хто сьогодні залишається проживати на території тимчасово окупованого міста, але не погодився співпрацювати з ворогом. Ще будуть спробувати декілька разів з ними домовитись погрозами, тортурами для того, щоб вони виходили на роботу. У разі незгоди, то точно будуть завозити, і сьогодні це продовжується. Наприклад, звичайно, регулярна кількість населення в Мелітополі – це 150 тисяч. На сьогодні рідного національного населення залишилось приблизно 60 тисяч, але приблизно стільки ж ворог завіз військових, фейкових прокурорів, фейкових поліцейських, якихось комунальників, таджиків і так далі. Тож ворог масово завозить сьогодні на територію нашого міста, переслідують декілька цілей. З одного боку закрити дири, а з іншого боку таким чином погасити той спротив та зробити таку зачистку місцевого населення, які продовжують чинити спротив. Був деякий період за час окупації міста, коли росіяни не дозволяли покидати територію міста громадянам України, закривали будь-які виїзди. Тепер, наскільки відомо, принаймні з соціальних мереж, або з того, що можна знайти, що можна виїхати, але або за великі гроші, або знову ж таки за отримання російських документів. Чи є це гарантією і скільки це коштує зараз? Перш за все, жодних гарантій не існує на тимчасово окупованій території, тому що не існує правил та законів тимчасової окупації. Для того, щоб виїхати з тимчасової окупації, в 90 випадках тих, які ми відслідковуємо, потрібно оформити російські документи. Отже, для виїзду з тимчасової окупації треба взяти російський паспорт, а у деяких випадках ворог вимагає навіть закордонний російський паспорт взяти для того, щоб виїжджати з тимчасової окупації. Виїзд він наддовгий, щонайменше найоптимістичніший шлях – це 4 дні з тимчасово окупованого Мелітополя, наприклад, до пункту перепуску Колотилівка, там, де пішки можуть наші мешканці переходити кордон. Або до Грузії, або до європейських країн, але все це займає в найоптимістичнішому прогнозі 4 дні, а скоріш за все 7-10 днів. Щонайменше 30 пунктів перевірки, тож фільтраційних пунктів щонайменше 30 з блокпостами, з перевіркою в базах даних і так далі. Тож, скільки грошей це займає у наших мешканців? В стандарті виїзд сьогодні однієї людини коштує щонайменше $500. Тож наші мешканці сьогодні вкрай складно собі це дозволяють. Нещодавно наші міжнародні партнери допомагали нашим мешканцям, компенсуючи проїзд. На сьогодні ця програма закінчила свою дію, але я сподіваюся, що найближчим часом поновиться дія, і наші міжнародні партнери продовжують допомагати в евакуації нашим мешканцям. А цікаво, от отримання російського закордонного паспорта, воно якимось чином сприяє, чи навпаки, коли потім людина, яка пройшла весь цей пекельний шлях виїзду з окупованої території росіянами, опинилася на кордоні Європейського Союзу, наприклад, так, і хоче перетнути кордон, а в неї російський закордонний паспорт? Ні, звичайно, всі ж розуміють, що це аусвайс, який вимушено отриманий нашими мешканцями. Саме тому для російських блокпостів він допомагає пройти ті кордони, ті перепони, які є. А в третіх країнах російський паспорт всі викидають і або відновлюють свої українські документи, або користуються тими документами, які вони сховали від російських військових. Тож всі розуміють, що цей папірець потрібен лише для того, щоб виїхати з тимчасової окупації. Що відбувається зараз в тимчасово окупованому Бердянську або Токмаку? Чи такі самі насилля фактично відбуваються з боку росіян? Ми бачимо про те, що у фронтових містах, таких як Молочанськ, Токмак, Пологи, тож тортури та фільтрації, вони ще сильнішими. Майже щодня там здійснюється побудинковий обхід мешканців для того, щоб перевіряти, хто отримав російські паспорти, на кого оформлено майно, і для того, щоб ще сильніше гасити той спротив, який продовжує чинитися навіть в декількох десятках кілометрів від лінії фронту. Також ми бачимо, що майже в усіх містах тимчасової окупації сьогодні є надскладна ситуація з майном та житлом. Що відбувається? Ворог хоче націоналізувати все житло, не лише яке є порожнім, де наші мешканці виїхали з тимчасової окупації, а навіть ті квартири і будинки, де проживають родичі, але документи не на них. Тож, наприклад, якщо залишились літні батьки, які проживають в квартирі дітей, або навпаки, залишились діти, квартиру оформлено на батьків. Якщо немає особисто людини, на яку виписані документи, то ворог виселяє наших мешканців з таких квартир і не дає можливість зареєструвати їх в нових реєстрах, а лише реєстрація в новому реєстрі дає право на проживання в своїй квартирі, яка тобі належить десятиліттями. Тож ворог намагається сьогодні забрати максимальну кількість квартир, домівок саме для тих мешканців, яких він збирається завозити після того, як проведе перепис і завозить вже зараз. Ну і що, буквально от у нас залишається півхвилини. Ще хотіли запитати у вас з приводу школярів і роботи дитячих садків на окупованих територіях. Наскільки скрутна там ситуація в плані от пропагандистської машини, яка продовжує працювати? Всі окупаційні школи – це точно не про освіту, це суто про пропаганду. Буквально на минулому тижні вони створили ще нову громадську організацію, в яку вони тепер підлітків набирають для того, щоб вони були вважатими в їхніх таборах. І сьогодні в їх вже починають напитувати тією пропагандою, яку потім мають транслювати ці наші підлітки. Але ж точно жодна школа освітніх знань не надає. А що стосується кількості, то працює приблизно 30% від тих шкіл, які працювали до 24 лютого. З іншого боку, всі наші мелітопольські українські школи продовжують працювати онлайн, і щодня більш ніж 10 тисяч учнів здобуває онлайн-освіту в наших мелітопольських школах. За це дякуємо нашим освітянам, за те, що знайшли в собі сили і продовжують працювати для наших дітей. Дякуємо всім, хто залишається там, працює на користь нашої держави. І вам, пане Іване, спасибі, що доєдналися сьогодні. Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь, був з нами на зв'язку.